Підрахунок голосів на цих виборах тривав, як ніколи, довго. Вночі стомлені та ледь живі члени дільничних комісій з нетерпінням все ще чекали своєї черги у коридорах окружкому. Загальна явка виборців склала близько 40%. Результати волевиявлення майже по всьому 50-му округу ідентичні. Хто лідирує у вас? Це обов'язково. Позиційний блок у нас на першому місці Байсаров. 911 чоловік проголосувало із 2439. По партійним – це опозиційний блок, по мажоритарщикам – це Байсаров. Лідирує від партії опозиційний блок. А по мажоритарній? А по мажоритарній – Байсаров. Опозиційний блок у нас, скільки там? 67 голосів. Это на первом месте? Да. Дальше. Потом Тігіпка 30, Порошенко 16 и там 3-4 голоса. Там. А по мажоритарщикам? Байсаров 81, Ключка 27. Из 1782 у нас на по списку и 1108 человек проголосовало. Кто лидирует? Лидирует оппозиционный блок 404. А за мажоритарні? Байсаров Леонід Володимирович. По спискам у нас лідирує опозиційний блок. Далі йде у нас хто Порошенко. Порошенко. І третій Тігіпка. А по мажоритарці перший Байсаров, да. Ключка. Ключка і Яструбенко, мабуть, да. Не дивлячись на те, що більшість опитаних дільничних комісій лідером за мажоритарними списками називають одного кандидата, результати, які вписані у протоколах, демонструють інше. Ми, звіряя дані наших протоколів з тими цифрами, які передаються в окружну комісію, бачили, що уверенно лідирує по мажоритарщикам Леонід Володимирович Байсаров. Но приблизительно з часу, з 2 часов ночі, протоколи почали здавати участки із Дмитрова. И мы с удивлением для себя заметили, что в подаваемых ими протоколах почему-то цифры именно по кандидатам-мажоритарщикам существенно отличаются от того количества голосов, которое отражено в тех экземплярах протоколов участковой избирательной комиссии, которые есть у нас. Спостерігачі фіксують грубі порушення не лише виборчого, а й кримінального законодавства та намагаються звернути увагу членів окружкому на серйозну невідповідність у звітних документах. Я прошу предоставити мені копію протоколу дільничої виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на звичайній виборчій дільниці номер 140-754 в одномандатному виборчому окрузі 50. Потому что налицо состав уголовного преступления, как минимум подделка документов. Я прошу телеканал, сейчас мы выкладываем, сейчас ОБСЕ едет сюда, прошу, 140-754, это копия протокола дільничної виборчої комісії, которая была предоставлена нам. Мокрая печать, подписи по одномандатному округу проголосовала, в частности, 150 голосов. У вас, якщо я не помиляюсь, 1179. Та замість відповіді спостерігач отримує попередження про перешкоджання роботі комісії та погрозу бути видаленим із зали засідання. За таке рішення окружком голосує майже одностайно. Прошу проголосувати за винесення попередження Тришкіну Дмитру Володимировичу, офіційному спостерігачу політичної партії «Опозиційний блок», за постійне перешкоджання діяльності окружної виборчої комісії з встановлення результатів виборів народних депутатів України. Я попереджаю, ви перешкоджаєте вести засідання. Зараз перешкоджаєте, тому що говорите. Я прошу проголосувати. Ви не маєте права перешкоджати? Винесення попередження. Без пояснень залишаються і кілька інших зауважень стосовно зафіксованих порушень. За дільницею номер 140-747 є різниця на користь кандидата в депутати, а саме 200 голосів, які йому були додавлені. За дільницею номер 140-746 так само за цим кандидатом було додавлено 400 голосів.
За дільницею номер 140-754, також згідно з тих протоколів, які є у нас, вони різняться на 300 голосів на користь цього депутата. Всі ці дільниці розташовані в місті Димитров. В окружкомі не знають чіткої відповіді на питання, чому в протоколах дільничних виборчих комісій результати відрізняються від тих цифр, які мають офіційні спостерігачі. Когда на нашем заседании присутствовали официальные наблюдатели, и я зачитывала протокол одного из участков, ну, конечно, мне сразу бросилась в глаза эта цифра, но я прокомментировала это так. Вот, что мог сделать кандидат в депутаты для такого огромного количества людей, которые за него проголосовали? Мне был дан ответ, вот слово в слово повторяю, он помог нам с водой. Останніми документи із результатами голосування близько 13-ї години доставили представники виборчої дільниці номер 141-065, що розташована у клубі Щербака по вулиці Свободи, 93. Байсаров – 305, Балик – 155, Барінов – 2, Верзілов – 4, Гедлер – 27, Гоман – 2, Гончаров – 3, Ісилов – 19, Квітка – 9, Ключка – 12, Крич Фалуші – 17, Ступішин – 5, Ткаченко – 5, Трифонов – 2, Усков – 0, Яструбенко – 16. Дані протоколів головою комісії були занесені до електронної системи вибори. Утім, підбити остаточні підсумки голосування по 50-му округу члени окружкому так і не змогли. Затримка виникла через визнання недійсними результатів виборів на одній із дільниць у Добропільському районі. Из-за невнимательности членов участковой избирательной комиссии 140-232, они вот этим штампиком «выбыв» поставили этот штамп не на месте выбывшего кандидата Требушкина, а следующего кандидата Трофимова. Таким образом, выборы на этом участке были недействительны. И сейчас именно вот этот эпизод мешает тому, чтобы, опять же, я обращаю внимание, информационно-аналитическая система выборы народных депутатов выдала нам решающий протокол. Втім, із попередніми результатами голосування секретар окружкому нас ознайомила. По состоянию на данный момент по окружному избирательному округу лидируют 4 партии. Первая – это оппозиционный блок, на втором месте – блок Петра Порошенко, на третьем месте – Сильная Украина во главе с Сергеем Тегибко и на четвертом месте – Народный фронт. И что касается кандидатов в депутаты, то на первом месте Геллер, на втором Байсаров, затем следует Ключка и заключает четверку Яструбенко.